Звичайний робочий день у шахті «Степова», що на Львівщині, для родин десятків гірників обернувся справжньою трагедією. 8 загиблих і 21 поранений. Причиною смертей шахтарів попередньо називають вибух метану. Він стався на глибині 550 метрів. В даній шахті проводились роботи по відкриттю нової лави для збільшення обсягів видобутку, що стало безпосередньо причиною, встановить комісія, яка буде створена на засіданні ТБНС, і вона дасть кінцеві висновки, визначить причину, визначить винних. Упродовж нетривалого часу тіла загиблих підняли на поверхню, а всіх постраждалих розмістили у медичних закладах. У профспілці гірників переконують, шахта «Степова» – одна із найнебезпечніших у регіоні. 10 років тому тут вже вибухав газ. На щастя, тоді обійшлося без жертв. Зараз ми маємо результат того, що не виділяються кошти на обладнання, будемо говорити, не виділяються кошти на техніку безпеки, і тому ми маємо результат. На місце трагедії одразу ж прибула урядова делегація на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Ми приймемо рішення про те, щоб виділити кожній родині по півмільйона гривень. Також буде відповідна компенсація плюс відповідних соціальних фондів. Вона десь буде біля 150 тисяч, можливо, до 200 тисяч. Також глава уряду запевнив, тепер на речі для індивідуального захисту гірників держава додатково виділить 200 мільйонів гривень. Сьогодні Кабмін створив ще одну комісію, яка перевірятиме рівень безпеки всіх українських шахт. Наступна позиція. Нам потрібно розібратись детально і досконало, що у нас є з безпекою, яка ситуація реальна на всіх інших шахтах в Україні. І тому другим розпорядженням буде створена наступна комісія, яка займеться питаннями безпеки. Колеги постраждалих гірників трагедію коментують скупо. Це горе. Це для батьків, для сім'ї, для дітей це горе. Наразі за фактом вибуху на шахті «Степова» правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Доки фахівці встановлюють точну причину трагедії, будь-які роботи у копальні зупинено. Пам'ять про загиблих гірників Україна вшановує приспущеними прапорами. Олег Галів, Іван Мазуренко, НТА Новини.